орки поцілили в будинок незрячої бабусі. Пенсіонерка навіть не знає, що її будинок фактично зруйнований. Жінка попросила українського військового закрити двері у будинок, бо в приміщенні холодно. Ну а військовому важко було зізнатися, що холодно не через відкриті двері, а через те, що будинок для, ну, зрештою, незрячої цієї бабусі нагадує просто решето. Давайте побачимо цю зворушливу історію. Давайте вам поможу. Ви чуєте мене? Хтось балакає. Так, так. Ви мене чуєте? Я до вас заходжу. Нікого не прийду чи ні? Зараз. Наші приїдуть, зараз відвеземо вас у лікарню. Тут снаряд упав, чи що воно, не видно, що? Ну так, трошки. Ми саме до кровати типу поставили. Як посипалось на мене. Тут трохи мене щось є, да, чи нема. Так, є? Трошки, так. А на коніку. Все, ми вже в хаті. Так. Та я закрию двері. Нічого не допоможе, звісно. Добре, я закрию, як скажете. Боже мій. Чуєте мене? Почекайте тоді тут трошки, я зараз принесу вам поїсти, добре? І заберемо у лікарню. Три опорожечки, більше не треба мені. Добре, я зараз принесу. Боже, це просто... Хтось шукає умов, жалується на умови, а хтось шукає, аби вижити хоча б. Руководителі.